вони захотіли, бо їм там релігія. Після закінчення робочого дня у місті нікому рятувати людей від протікання даху. Мешканці 6-го під'їзду багатоповерхівки по вулиці Леніна 43 вважають, що причина криється у погано організованій роботі управління житлово-комунального господарства та з питань надзвичайних ситуацій. Їхні квартири почало заливати ще з вечора. Аби хтось прочистив звичайну ливнівку, довелося чекати цілу ніч. На місце прибули рятувальники. Вони одразу знеструмили будинок, але більше робити не стали, бо вихід на дах виявився зачиненим зовні. Хоча потрапити туди можна було із сусіднього під'їзду, але потрібно було взяти ключі у чергового телецентру. Вчора обращення нам зі сторони ЖЕК не було, і сьогодні утром при обращенні на телецентр були відкриті доступ на кришу і проведені роботи МЧС по очистці ливневих систем. Навпомацьки мешканці будинку підставляли під воду миски. За ніч вода залила декілька квартир і просочилася аж до 4-го поверху. Рятувальники повернулися вранці. Ми приїхали вже під командою начальника управління житлово-комунального господарства і вирішили цю проблему слідуючим способом. Відрізали цей замок. Самі ми не маємо цього права зробити. Замок відрізати. Була команда, ми її відрізали. Для того, щоб ліквідувати цю ситуацію. Керівнику житлосервісу про затоплення будинку рятувальники повідомили ще ввечері, але ніяких мір він не прийняв. Розумієте, дах – це така ситуація, що його треба бачити. Ми ж не можемо побачити, звідки, чого воно й тече. Ночі, що можна робити під ливневим дощем, коли йде дощ, що ми можемо бачити? Ливнівку прочистили за декілька хвилин. Поки рятувальники різали двері на дах, начальник житлосервісу потрапив туди через вхід з іншого під'їзду і відчинив засувку. Хто її встановив, невідомо. У телецентрі кажуть, це зробили самі мешканці. ЦАПом від дувалом заливання під'їзду начальник управління житлово-комунального господарства вирішив зробити власників телекомунікацій, які нібито встановлюють обладнання, руйнують покрівлю і блокують виходи на дах. Запитати у чиновника, чому він шукає крайніх будь-де, окрім свого відомства, чи проводиться перевірка дощових водовідводів у будинках і чому комунальники чекали до самого ранку, щоб прочистити ливнівку, не вдалося. Сергій Тютєрєв сказав знімальній групі, що її не викликали, коли та прийшла за коментарем. Начальник грюкнув дверима і покинув приміщення виконавчого комітету.